Щоденно колють інсулін та контролює рівень цукру в крові. Черкащанці Валерій 33 роки і з 5-місячного віку, говорить, хворіє на діабет. Діабет – це взагалі це режим. Тобто, якщо людина без діабету може не поїсти, нам обов'язково потрібен режим, нам обов'язково треба поїсти, якісь ліки прийняти. Зважаючи на діагноз, вирішила вакцинуватися, каже жінка, і зробила щеплення у березні. По-перше, я вакцинувалася за показанням лікаря. Вона мені порекомендувала, що мені обов'язково потрібно із-за моєї хронічної хвороби. Це захист, це профілактика ковід. У жовтні, додає Валерія, перехворіла на коронавірус, але у легкій формі. Не лежала в лікарні, все в домашніх умовах, амбулаторне лікування. 10 днів, і тоді в мене відразу всі симптоми пропали. Невакциновані діабетики переносять ковід тяжче, каже ендокринологиня Олена Гончарова. Те лікування, яке по протоколу призначається пацієнтам з кисневозалежною формою ковідної пневмонії, воно саме по собі піднімає рівень цукру, тобто провокує, окрім того, що запалення провокує декомпенсацію цукрового діабету, ще й лікування може підвищити цукор, тобто це стає досить великою проблемою. Тому пацієнтам радить імунізуватися, утім зауважує, цього не варто робити, коли рівень цукру у крові підвищений. Дійсно, варто спочатку їх хоч трошки нормалізувати і тільки потім йти на вакцинацію. Діабетикам не заборонене щеплення від ковіду, пояснює лікар пункту вакцинації Олег Струк. Протипоказання до процедури у них загальні. Підвищена температура, в принципі, погане самопочуття пацієнта, якби не рекомендовано, щоб він в цей період щеплювався. І якась гостра алергічна реакція. Вибір вакцин у них не обмежений, тобто їм дозволена будь-яка вакцина, немає ніяких в цьому проблем. Єдиний якби протипоказ це може бути тобто загострення, якийсь субкомпенсований цукровий діабет, тобто з високим цукром. Але, каже, кожен має консультуватися з ендокринологом та своїм сімейним лікарем. Тетяна Недбайло та Мазгорозія. Новини на Суспільному. Черкащина.